Приміщення гіпербуду захопили силоміць. Про таке стверджують власники цього товариства. По даному факту вже порушили кримінальне провадження. Натомість інвестори спростовують цю інформацію і запевняють, вони зайшли у власне приміщення, яке будували за їхні гроші, тому захоплення не було. Резонансна справа гіпербуду набула вже нового розголосу. Кожна з сторін провела власну прес-конференцію, на котрих переконували журналістів, що правда саме на їхньому боці. Відбулося незаконний захват даних приміщень. Дані люди на сьогодні поки що не являються власниками, оскільки приміщення не здане в експлуатацію. На сьогодні ми відповідаємо за повністю за безпеку на даному будівельному майданчику. Дані приміщення оплочені, і ми не заперечуємо той факт, що вони проінвестували дані приміщення. Але по закону вони можуть бути передані виключно після введення в експлуатацію. А коли планується ввести в експлуатацію? Ну, звичайно, що в цьому році, найближчий час. Ми говоримо про експлуатацію, вже більше 3 років чекаємо скоро. Скоро більше. А законність, я рахую, якщо це я заплатив за майно, то яка може бути ще незаконність? Ну, як це рейдерський захват свого майна? Ну, це смішно. Чи чинила охорона опір? Ні, там такий мужчина в руках, він віддав ключі і пішов. Нагадаємо, резонансна справа гіпербуду наразі знаходиться в суді. Комісія при міській раді вважає, що забудовник ТОВ «Гіпербуд» та генпідрядник ТОВ «Чернівці-Будінвест» порушили основну мету забудови. Вони замість житлових будинків звели торгівельний центр.